Ну, я і Мар'ян Барніч прийшов цього року в гурток Сапсан. Ну, взагалі, сьогоднішня збірка – це найцікавіше було цей перехід. І, ну, мені подобало, в принципі, найбільше найкращих людей прийшло Сапсан, рахуючи, мені більш подобається Надар як головний гуртковий і так далі. Ну, мене звати Микола Мовчук. Я повністю згоджуюсь з Мар'яном, тому що це все правда. Я теж цього року прийшов в скаути. У скаутах є цікавіше мовчати, але також є чаще вчитись, тому що потрібно вчитись набагато старанніше. Ну, і взагалі, ну, Сапсан Сапсаном, але акули теж не є погані, можна сказати. Ну, акулів теж мої друзі, однокласники, і вони більш-менш сильні в цьому всьому. Рахуючи, що Максим, він якби також хороший гуртковий, він, ну, він ліпше готується на Назара, але я Назара краще знаю. Чувай.